Понад 18 тисяч людей загинули від рук російських військових за 3 роки їхньої участі в сирійській війні. Такі дані Сирійського центру моніторингу прав людини. Серед загиблих майже 8 тисяч мирних жителів, понад 3 тисячі з них – жінки та діти. За допомогою російської армії, режим Асада взяв під контроль уже близько 2/3 Сирії. Тим часом у Комітеті Російської Ради Федерації з оборони та безпеки офіційно заявили, за 3 роки операції в Сирії загинули 112 російських військовослужбовців. Експерти припускають, що ці дані значно применшені. Мовляв, лише 7 лютого цього року під час атаки на сили коаліції, очолювані США, загинуло 300 росіян. Крім того, не враховано втрати російських найманців, що воюють у Сирії неофіційно.